Під час вступу до закладів вищої освіти у 2020 році дійсними є сертифікати 2017, 2018, 2019 та 2020 року, крім оцінок з іноземних мов. Оцінки з іноземних мов зараховуються з сертифікатів 2018, 2019 та 2020 років. Вступники можуть комбінувати ці сертифікати на власний вибір. Вступники можуть подати до 5 заяв на бюджет на будь-які спеціальності. Подання заяв на контракт не обмежується.